Виламані замки, захоплені храми. Про це заявляють священнослужителі УПЦ, які сьогодні зібралися у Луцьку. Кажуть, із 360 святинь Волині під юрисдикцію ПЦУ незаконно забрали 20 храмів. Продовжать наші кореспонденти. Ви ж нормальні люди, ми з одного села виросли. Село Зубильне на Волині. Поблизу горіть церкви Різдва Святої Богородиці, купа народу. Зібралися місцеві жителі та представники обох церков. Не можуть дійти згоди, хто має проводити богослужіння. Буде час, і ми гарненько станемо служити всі, як стане і прохані служити. Люди предлагають вам, вставайте і служіть з ними. Сьогодні у Волинській єпархії УПЦ зібралися священнослужителі. Кажуть про рейдерські захоплення храмів. Було розпилено замки. І насильницьки був захоплений наш собор. Зареєстрованими служили я в тому храмі вже сам служу 28 років. От, і тому всі документи, і навіть на землі, все на нашу громаду. Так? Інших документів, що це хтось інший вже має на неї право, не було. Замки зрізали у храмі в селі Садів. Зробили це прихильники ПЦУ, каже місцевий священник. Ключі не віддавав, бо за це майно відповідає. Протокол писали для того, щоб зламувати замки. На цьому процесі відбув і сільський староста. Були працівники міліції, які були абсолютно бездіяльні. Ми зверталися, написали заяву у поліцію. По сьогоднішній день це все, нема ніякої зовсім реакції. Настоятелі храмів від Української православної церкви зміну юрисдикції називають незаконною, а документи – нелегітимними. Кажуть, останнє слово за судом. Їхня позиція така – злом, нікого не допускати і робити те, що вони хочуть. А ми йдемо в правовому полі. За відкрите кримінальне провадження, ухвала суду є, щоб дати оцінку правовому полі. Нині на Волині діють 360 храмів УПЦ. Щодня отримують протоколи, у яких громади виявляють вірність своїй церкві. Сьогодні єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл закликав вірян не піддаватися на провокації. На даний момент у нас відібрано вже більше 20 храмів. Незаконно. Ті громади релігійні, які не побажали перейти і в їх забрали храми, вони звершують богослужіння в домівках. Ми не робимо ні сварки, ні бійки, але ми просимо, звертаємося до державних мужів, які наділені владою, щоб вони зберігали правомірність і наші права, вірні нашої православної церкві, які стоять в істині на чолі з нашим блаженнішим митрополітом Онуфрієм. Будьте тверді до кінця, не піддавайтеся на той обман, який в наш адрес лунає. Кожен, хто відвідував наші храми, знає, що ми в храмі славимо Бога, молимося один за одного і за народ свій. Ми молимося за український народ, за військо. Священнослужителі скаржаться, навіть почергово у відібраних храмах молитися їм не дають. А парафіяни все частіше заявляють про тиск. Єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл переконаний, церковного конфлікту можна було б уникнути, якби все це відбувалося за законом. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Волинь.